Росія запустила по Україні рідкісну 4 тонну ракету 60-х років засоби масової інформації. Збройні сили так званої Російської Федерації могли використати для удару по Україні ракету П-35, яка була прийнята на озброєння ще у 1962 році, повідомляє Defense Express. П-35, це ракета. Що належить до радянської крилатої протикорабельної системи, розробленої в ОКБ-52 та є подальшим вдосконаленням ПКРП-5, вона призначена для озброєння надводних кораблів, підводних човнів і берегових ракетних комплексів і володіє гнучкими програмованими траєкторіями польоту. Цей комплекс призначений для вибіркового ураження надводних кораблів, що перебувають за радіолокаційним горизонтом. Введений на озброєння ракетних крейсерів проекту 58 у 1962 році та прийнятий на озброєння у 1966 році. Дальність дії ракети залежала від висоти та профілю польоту. Висота на маршовій ділянці польоту могла змінюватися від 400 до 7 тисяч метрів, а дальність дії коливалася від 100 км на мінімальній висоті маршового польоту до 300 км на максимальній. Швидкість польоту досягала 1,8 маха. Ракета була оснащена бойовою частиною у вигляді 560 кілограмового фугасу або ядерної бойової головки з енерговиділенням до 20 кілотонн.